Я на цьому засіданні, в зв'язку з тим, що, на моє переконання, сьогодні від вас залежить дуже важливе рішення. Чи буде отримано конкретним підприємцем, а так як його називають в пресі, олігархом і власником найдорожчої нерухомості в світі в Лондоні, паном Ахметовим, додаткових 10 мільярдів гривень протягом наступного року? Thank you.